Сьогодні ми привезли у місто Дніпро майже 1000 кажанів, переважно це руді вечірниці, котрі були врятовані тут, в висотці, в балконі, де вони зимували. Але їх потребували взимку і вони потребували порятунку і реабілітації. Їх привезли волонтери з Дніпра в Харків, вони провели там всю зиму, ми їх відгодовували, вони зимували на холодильниках. І сьогодні ми повернули їх назад додому в Дніпро. І тут на острові Монастирському ми повертаємо їх назад на волю. І люди, котрі небайдужі до кажанів, допомагають нам в цьому. На цю акцію ми запросили всіх бажаючих, в тому числі наших рятівників з міста Дніпро. І з руки ми випускаємо кажанів на волю. Мне позвонил знакомый из МЧС и сказал, что едет сейчас на вызов по спасению летучих мышек из балкона квартиры. И пока еще не знает, сколько их. В общем, когда их было 140, позвонил еще раз, попросил приезжать с коробочками, чтобы их было комфортно разместить. И в итоге, когда мы довезли целую машину с коробками мышей в центр реабилитации рукокрылых, каждую мышку там пропоили, рассмотрели на травмы, на здоровье, пол. И в итоге их пересчитали, оказалось 916 летучих мышей. Емоції про те, як годувати чотириденного кажана, для мене були несподіваними, тому що пережити це можна тільки тоді, коли ти тримаєш це чотириденне дитинча, яке треба годувати кожні 3 години. Йому треба наповнювати пляшку теплою водою, тому що йому треба тепло, і ти ставиш годинник вночі піднімаючи. Ну, я вимушена була передавати до Харкова. Але я дуже щаслива, що дитинча це пережило такий довгий переїзд. Це емоції, які вони наповнюють настільки, і ти розумієш, ти робиш таку чудову справу, таку корисну, і от від цього ти отримуєш просто масу задоволення. Вони доволі милі створіння, беззахисні, потребують нашої охорони. Вони занесені до Червоної книги України, і їх варто оберігати, охороняти, не турбувати взимку по можливості. Так, тому що кажани страждають від нашого сусідства з нами. Вони зимують в будинках, висотках дуже часто через те, що вони нагадують шпарини і печери скелі, в котрих вони зимували в природі.